Портрети великих розмірів з незвичним баченням людини. Так може уявити собі лише людина без стереотипів та вільна. Саме такий художник у нашій студії. Іван Тищенко, ось так себе називає цей художник. Я дуже рада, що ви вже у нашій студії, що ви принесли з собою такий незвичний і дуже класний портрет. Дякую, що прийшли. І от, Іване, знаєте, я скільки не дивилась на ваші портрети, вони особливі. Можна дивитися дуже довго на них і споглядати людину в настрої. І ось ту емоцію, отой настрій ви намагаєтесь передати. Чому саме так? Я вас вітаю. Вітаю вас, глядачі. Чому саме так? Бо я так відчуваю. По-іншому просто не можу. І взявся за цю справу, саме за портрети, через те, що маю бажання передати людям. Передати людям. Надати людям відчути себе. Побачити в цих роботах те, про що вони забули, забувають в своєму бутті повсякденному. І через роботу можуть прийти, згадати себе. І через це віднайти в собі якісь сили чи можливості змінити своє буття. Кажуть, що ваші роботи лікують. Я про це чула неодноразово, і кажуть, що ті портрети, от, які ви пишете, ви вже сказали, що людина, дивлячись на них і бачачи щось таке для себе, вона може відзнайти те, що вона загубила, втратила, і якимось чином може вплинути. Вплинути на своє бачення світу, так? На своє життя, можливо, на свою буденність. Тут ось, наприклад, я не знаю, хто як що бачить. Я бачу, що людина і замислилась, і якийсь такий острах є в очах. От щось таке, знаєте, ну, не знаю навіть. Ну, тобто, якась турбота є в цих очах. Так, дякую, правда? За таку характеристику. Ця робота писалась дуже довго. І писалась вона, почалася 14-го року влітку. І ось якраз у цей час, період, я відряджався у командіровки, так звані, і повертався, і писав її. Отак вона і народилася. Ну, це теж переживання ваші, так? Ну, 14-й рік, він же складний, ну, настільки був для України і взагалі для усіх. І тут, я думаю, не дивно вийшла така робота, так? Ви відображаєте те, що відбувається навкруги, чи ваші особисті почуття? Кожна людина переживає те, що відбувається навкруги. Кожна людина. І коли питають, особливо митців різного калібру, художників, музикантів, що вона створила? Вона створила все одно своє відчуття навколишнього середовища, яке на неї впливало. Тому немає навіть слова, що сказати на вам у відповідь. Ну, насправді, портрети дуже важко зображати. А ви пишете з натури, чи це, можливо, уявне бачення людини? Як кажеться російською, збирательний образ. Ага, тобто це ось... Але модель завжди є. Модель ситуативна чи... яка відіграла в моєму середовищі якусь миттєву чи значну роль, яку я побачив, її характер, і то мені спало на душу. І тоді я вже це пропускаю через себе і відображаю. І от таких робіт, ну, ви обрали якийсь формат. Він, до речі, ось такий формат, він дуже впливає на те, що ми бачимо. Тобто, якщо, наприклад, я побачила б мініатюру, я, мабуть, би вже інакше сприймала. А коли я бачу ось такий формат, ну, скільки тут там? 100 на 100. 100 на 100, так? І якраз він, бачите, квадратний. Це якось пов'язано з тим, що ви хотіли показати? Дуже пов'язано. Робота і серія цих робіт розрахована на вплив на глядача. Маленьке, воно, звичайно, менше за самого глядача. І глядач її не сприймає так. Він сприймає її як дитинку, як щось маленьку сутність. А коли велика робота, і це для мене замала робота.
Замала? Замала. А ще є більші? Я прагну до більшого. Я взагалі розмалював би небо. Нічого собі. Оце так, оце художник, який би розмалював небо. Ну, знаєте, таке доводиться дуже рідко чути. Це ж треба, щоб отак художник мав таке бажання писати. Я гадаю, що всі, хто чогось прагнуть, мають потяг до більшого. Ну, це масштаб у вас просто величний, я би так назвала його. Але ж, якщо так більш до реальності, то які би роботи були, ось, якого розміру? Ну, тобто тут метр на метр, так? А ви хотіли би яку? Трьохметрові, двохметрові такі роботи. Чи пишете ви портрети в русі? Чи зображаєте ви людей, які рухаються? Так, звичайно. Не статичних. І взагалі, саме мистецтво, воно справжні митці, яких поважають і донині, вони відображали характер. Характер простору, характер людини, характер тварини, характер дерева. А це не статична сутність, це динамічна сутність. Угу. І той, хто бажає з глядачем спілкуватися, він робить все в динаміці. Динаміка чи, може бути різна. Чи динаміка погляду, ага. Чи динаміка руху, чи динаміка ситуації. А що для цього потрібно? У вас є такі академічні знання, так? Тобто ви навчилися писати добре, ну, портрет, я маю на увазі пропорції, так? Це вивчення анатомії, це те, що дає вам можливість не схибити. По-перше, вивчення анатомії маю. Так і є. Але є принцип «будь уважним». І той, хто уважний, той завжди доб'ється результату успішного. Неважливо, в якій професії. І я просто ставлюся уважно до своєї роботи. Уважно – це що ви маєте на увазі? Уважно. Вимальовувати все до дрібниць? Ні. А що? Уважно я бачу свою модель, чи умозрительно, чи натурально. І вивчаю її. І коли я її вивчив, тоді я вже не переробляю, а виписую її. Нічого собі. Тобто така робота, вона може тривати досить довго. Скільки часу? Досить. А це вже інше. Тут ще до цього потрібно, коли вивчаєш свою модель, свій образ, то вивчаєш його з переживаннями, переживаєш його. І ось на це розуміння, переживання виходить дуже багато часу. Треба ось так ставитись до цієї роботи, так? Це не просто вийшов, написав, ось, ну, знаєте як, художники є різні, різножанрові. Комусь дуже важливо написати портрет, чи написати, наприклад, натюрморт, чи пейзаж, швидко. Тобто зробити намальовку, і потім з того намальовка вже робити далі якусь роботу, якусь картину. А є художники, які живуть довго і переживають те, що вони побачили, і можуть спілкуватися, додавати до того образу, який в голові вже сформований, додавати ще чогось, і лише потім починають виписувати, отак як ви, мабуть, виписувати вже свою роботу. Бачив багато художників, митців, які працюють швидко, насправді швидко. А є такі, що працюють і довго, але характерно. Передають характер, надають. Так, щоб дійсно вони мають бажання спілкуватися з глядачем, щось передавати. Не скажу за всіх, але митець повинен вести за собою глядача, суспільство і через свою роботу. Це його мова, це його... Місія, так? Ваша. Місія. Можна так сказати, що можна, це ваша місія? Можна. Ми зараз маємо можливість подивитися ще одну роботу, от дуже цікава вона. Я не знаю, це такий образ, який ви створили, чи це той образ, який ви побачили десь? Фантазійний? Завжди, ще раз кажу, ми все беремо з простору. Тобто я десь побачив добру дівчинку, чи очі, які мене приворожили. І далі це збирательний образ в плані того, що це не одна дівчинка. Там багато кого є.
насправді. Мені дуже сподобалось таке ваше бачення цієї особи, бо вона, знаєте, така, в неї носик такий трошки кривпатий, в неї такі губи дуже яскраві, такі вони до себе привертають. Ну, вона просто така, знаєте, як з таким добрим, гарним характером. Вона така трошки з гумором. Ну, я не знаю, можна описувати її дуже багато. І те, що, ну, те, що мене, наприклад, вразило, це ось, ну, таке чисте сприйняття світу. Тобто вона настільки така от наївна, чи як це назвати, так? Ну, тобто вона така от, ця дівчина. Скажу таке. Ця серія, яка почалася 2014 року з цього портрету, серія має назву «Дзеркала». І дзеркало відображає нас самих, тобто глядача. Ага, тобто я себе побачила? Так. Ось як. Ну, це дуже добре, коли людина може побачити себе, може відчути щось. Але мені здається, що це така місія досить таки складна, і ви на себе берете багато. Ви хочете донести людям і хочете їх навіть трошки змінити. Так? Мав бажання такого, насправді. Але з часом ми змінюємося. І змінити можна того, хто сам хоче змінитися і вже сам почав цей рух. Йому просто можна допомогти, не більше того. Ось відповідь на ваше питання. Ну, справжній митець, яким він повинен бути? Що він повинен уявляти собою? Вперше, це сам він, так? А вже потім його роботи. Чи навпаки у вас? Сам він. Сам він, по-перше. Без митця немає його робот, насправді. І що він повинен собою уявляти? Це дуже, дуже складна річ, те, що ви запитали. Митець за собою повинен, справжній митець, повинен за собою вести. Бути тим першим голубем, якого надіслав Ной до землі. І повести за собою, щоб суспільство вийшло на ту землю з вічного плавання. А ось ті люди, які приходять дивитись на ваші роботи, що вони переважно говорять і як вони впливають на вашого глядача? Переважно. Переважно схвалюють. Переважно. А ви як ставитесь до критики? А якби хтось критикував? Добре. Якщо вона конструктивна, якщо не від зла, то добре ставлюся. І навіть бажаю її. Бо дуже-дуже часто дійсно схвалюють. Дуже часто. Але ж це добре. Художник тоді може творити далі, бо це комусь потрібно. Якщо, якби роботи не подобалися, то, можливо, художник потім би втратив те бажання працювати далі. Може, так і є. Але для хлопців, для чоловіків, як для Пікассо, це бунтарі, як Ван Гог, як інші багато хто, вони якраз від цього відштовхувалися, від критики. Ага, не подобається? Ось почекайте. А за 100 років ви будете бажати мати такий портрет чи мати таку роботу мою, так? Але Пікассо це вибрав ще при житті своєму. Так. Тобто ця боротьба, вона виправдана для суспільства. Ну, з Ван Гогом там було інакше, так? Якраз сприйняли лише згодом. Тобто не так швидко все це відбувалося. Ван Гог сам по собі був такою людиною, дуже проблематичною. Протиріч багато було. Протиріч багато. Так, звісно. Але ж все це митці, і про таких митців, як вже кажуть, ті слова, які вже лунають багато років. Тобто це людина, яка зробила багато чого. Ну і не лише ті, про кого ми згадали, це взагалі повинен бути творець. І якщо він щось робить, то він не повинен очікувати чи схвальної думки, чи там критики, він просто повинен творити. А то вже решта. Що сподобалося, що не сподобалося, це вже на розсуд глядача, як то кажуть. Добре, якщо хтось зрозумів, що дає художник і що він хотів сказати. Інша справа, якщо не донесли, або, можливо, ще не готове суспільство до сприйняття таких робіт. Як ви думаєте, ваші роботи сприймають готові люди вже до того, що ви їм даєте? Я вже помітив це. Через ваше було питання про те, що схвалюють чи не схвалюють. І схвалюють. Просто тобто схвалюють. Тут вже можна сказати, що так, вже люди сприймають. Я от хотіла запитати, чому одна чорно-біла, а інші кольорові? Брак фарби.
Не було чим замалювати. Ну, я думаю, що тут... А насправді, просто це був тоді такий настрій. Угу. Тому так і вийшло. Чорно-білий, але він так. Дуже насичений вийшов. Дякую. Ну, насправді, мені дуже подобаються ваші роботи, мені подобається, як ви ставитесь до життя, і взагалі, що ви от, ну, такий самобутній художник. Ви бачите те особливе, чого не помічають інші. Ну, і в тому ваша місія. Це дуже добре, що ви можете за собою повести. І хочеться вам побажати успіху, і хочеться, щоб ви далі нас радували тим, що ви робите, щоб створювалися ваші роботи, були виставки. Ну, і, звичайно, ми будемо приходити і дивитися на те, що ви хочете нам показати. Приходьте. З радістю будемо приходити. Так, дякую вам. Такий от Іван Тищенко сьогодні був у нашій студії. Я хочу побажати вам гарного настрою на оці вихідні. Добре, що ви були з нами. І зустрінемося вже в понеділок о 13:30. До побачення.